Мої вітання. Сьогодні у Рівному відбулася публічна презентація та фінальне обговорення проекту «Положення про батьківські збори». Це що стало причиною розробки саме цього проекту? Які новації ним передбачено? У чому полягає важливість зміни формату співпраці навчальних закладів із батьками? Детальніше про це говоримо темі дня разом із автором проекту «Положення про батьківські збори», представником Ради реформи Рівного, експертом з освітніх питань Сергієм Терентьєвим та методисткою метод кабінету управління освіти Рівненської міськвиконкому Наталією Будько. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, якими є результати сьогоднішнього обговорення? Дуже позитивними. Положення буде і ті напрацювання. Насправді це вже 11-та зустріч, яка 12-та навіть, яка пройшла в рамках обговорення цього питання в різних закладах Рівного, навчальних, загальноосвітніх навчальних закладах, різних школах Рівного, де ми разом з батьками, вчителями, класними керівниками обговорювали, піднімали взагалі питання, а чи потрібні батьківські збори? І були і такі відповіді, а може їх взагалі не потрібно, цих батьківських зборів? І зрозуміла методику проведення батьківських зборів, які, на погляд, перш за все, батьків, мають бути батьківські збори. На погляд класних керівників, яка форма саме проведення для того, щоб зацікавити батьків у системі освіти. А давайте послухаємо позицію двох класних керівників 20-ї та 8-ї школи з приводу потреби у батьківських зборах. Вони були присутні сьогодні на презентації. Як би ми не називали їх чи збори, чи зустрічі, але ці зустрічі мусять бути. І коли ми їх розведемо, от я не раз задумався, можливо, думати що якісь нові підходи, що якісь нові методи. Але фізично вчителі не можуть зустрічатися з кожним татом окремо. От визначати день, і я буду з кожним. Ми фізично цього не можемо. Якщо є потреба, батьки завжди знають, що є, зателефонували, прийшли 24 години на добу, ми відкриті. І батьки це знають. І приємно знову, що вони з будь-якими проблемами. Вони відкрито говорять про це. Нас є. І ми думаємо, як ми вирішимо разом із ними, ми обговоримо. В один день визначений є всі вчителі присутні, тому що кожна мама чи тато хоче побачити різного вчителя, але не завжди може зустріти. А тут виходить, у нас в один день є всі вчителі повністю з усіх предметів присутні. І будь-до якого вчителя мама чи тато можуть підійти. Вони приходять з дитиною, можуть поцікавитись як особисто, от точку зору дитини почули, як спілкуються. Дитина вже вдома ж вона одна. А в школі зовсім інша. А тут виходить, дитина вже стоїть, і вона знає, що їй нема куди подітися. Якщо щось запитає мама, дитина не поверне голову в сторону і скаже, що то неправда, або ще якимсь чином. І от дуже багато батьків приходять, запитують особисті різні питання, навіть не рахуючи того, чи це навчання. Вони питають, а як він спілкується з однокласниками, а що він робить в коридорі, а за якою партою сидить, мені покажіть. Тому що інколи діти на кожному уроці можуть до іншого вчителя по-різному сідати. І от батьки саме цьому цікавляться. Батькам це подобається, потім вони знову приходять, перший семестр прийшов, кажуть, а в другому семестрі будуть такі зустрічі? То я тоді на роботі відпрошусь, щоб мені всіх-всіх побачити, до кого я хочу. Ну, от класний керівник 6-го В-класу Лариса Парфенюк зауважила, як би не називали, але збори потрібні і необхідні. А Якута Руслана, класний керівник 8-го класу 8-ї школи, зауважила, що от вони вже якось змінюють. І розказала, власне, як вони намагаються змінити сам підхід до батьківських зборів. Хочеться з'ясувати один момент, щоб зрозуміли наші глядачі. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні була презентація проекту про батьківські збори, можна говорити, що це новий проект, тобто існує старий? Ну, старого насправді немає, і навіть сьогодні було два документи, які ми презентували. Перший – це такий порадник для вчителів і батьків, активних батьків. Де батьківські збори, якими вони мають бути. Де, власне, ми зібрали всі ті поради, всі ті ідеї, які звучали, і сьогодні вони прозвучали, і пропозиції, і сьогодні вони прозвучали знову. А в процесі роботи положення, яке було створено, насправді я знайшов не так багато положень, 4 різних, вони дуже багато в чому схожі, але вони дуже такі директивні. Типу, положення щодо чого? Про батьківські збори по Україні. Ті, що мені потрапили на очі. Але вони дуже директивні. Ви повинні ходити на батьківські збори. Але будь-який юрист каже, що ну я нікому нічого не повинний, тим паче ходити на батьківські збори, бо це однозначно добровільна справа. І тут якраз мета в тому, щоб актуалізувати це питання і донести до батьків і вчителів. Нам треба об'єднатися з однією метою, щоб я
якісно навчати дітей. Якщо ми не об'єднаємося, і батьківські збори можуть стати таким майданчиком для об'єднання. Тобто старого положення, я так зрозуміла, не було про батьківські збори? Ні, в принципі не було. І тому метою було створити команду однодумців з числа батьків, для того, щоб класному керівникові було зручно вирішувати якісь освітні питання. І так само в межах навчального закладу. Пані Наталі, а хочеться теж розуміти, а чим керувались, ну і керуються донині класні керівники, проводячи ці батьківські збори? Ну, чим, якщо немає положення? Відповідно ніякого. До положення про класного керівника, яке говорить нам, що класний керівник має проводити батьківські збори, тематика відповідно до вікових особливостей учнів, відповідно до від запитів і потреб батьків даних учнів. І тому, відповідно до цього, класний керівник планує проведення батьківських зборів по паралелях класів. Планує на свій розсуд? Чи все ж таки є якийсь план? Я вам хочу сказати, ні. Він планує на свій розсуд. Тому саме ми з Сергієм і говорили, що питання, які актуальні для батьків, вони мають виносити для класного керівника. Наприклад, знайомство з якимись психолого-фізіологічними особливостями учнів. З якимись... Тобто, я перепрошую, не класний керівник має, скажімо, говорити, от ми працюємо по такому плану, я пропоную те-те-те-то, а батьки мають виступати ініціаторами. Так? Це те, що ми говоримо, що має змінитись? Чи як має бути? Так, дивіться. Учасниками освітнього процесу є три суб'єкти – батьки, вчителі і діти. Ініціатором батьківських зборів з метою обговорення якихось питань може бути будь-хто – і діти, і вчителі, і батьки. І чи є у батьків питання до системи освіти, навчальних закладів, класів і так далі? Є. Чому їх ніхто не вирішує? Чому не організовується це в цивілізованому діалозі? Є якесь питання, претензія, перемога, поразка, будь-що. Так давайте ми організуємося, спокійно визначимо правила. Ну, тобто це можна зробити на батьківських зборах для того, щоб, побачивши проблему, вирішити її. Але ініціатором скликання батьківських зборів за потребою може бути будь-хто насправді. Будь-яких учасників освітнього процесу. І учні, і класний керівник, і батьки. І тому ми метою цього активність батьківської громадськості саме в роботі таких батьківських зустрічей, щоб батькам було цікаво приходити в заклад освіти. Пане Сергію, загалом, звідки виникла ідея от розробити таке положення? Що стало головною причиною? Головною причиною стало розуміння того, що батьки, направду, пасивні. Пасивні в тому числі через те, що і вчителі-то не особливо знають, як активізувати цю співпрацю. І коли багато років тому я почав говорити про те, що не налагоджена комунікація між закладом освіти і батьківською громадою, і там хтось казав, да, правда, хтось казав, ні, у нас все добре, але це було явно, що цієї співпраці немає. І я тоді... Я тоді побачив, що батьківські збори можуть стати таким майданчиком, і коли почати показувати хороші практики, як це проходить, як це можна робити за круглим столом. Або в інших різних формах. І це може стати оцим майданчиком, щоб оця співпраця була. Бо неможливо, дуже складно давати якісну освіту, якщо немає оцієї співпраці між батьками і освітянами. Дитина в школі перебуває там від 5 до 7 до 8 чи там від 4 до 8 годин, це великий проміжок часу. Якусь частинку вона перебуває вдома. І якщо ми, дорослі, не домовимося з приводу навчання і виховання дітей, то ми будемо далі втрачати. Якщо батькам буде не цікаво, чим займається їхня дитина в школі, то для чого тоді участь батьків в освітньому процесі? Ну, ви кажете, головною причиною стало те, що пасивність батьків, так, от в участі. Але все ж таки, що є головною, відмінністю між тим, що є зараз, і що от ви пропонуєте? Ми пропонуємо, що ми зробили? Ми актуалізували проблему, ми підняли її і почали про неї говорити. Проєкт не закінчений, і про це треба говорити далі. Більше того, прийдуть нові батьки і поширювати оці добрі практики, коли там представники, наприклад, 12-ї школи перед першим класом знайомлять батьків із всією школою. Вони їх збирають ще до того, як почався вересень місяць. І таких різних практик є багато.
те, що зараз згадав наразі. І ці практики треба поширювати, про них треба говорити. Батьки дуже часто бояться щось робити, ну, бо є якісь стереотипи ще, є оця от в менталітеті є якась річ, яка ще там звідкись лишилась. І про це треба почати говорити, що батьківські збори – це не страшно, батьківські збори – це не про гроші, батьківські збори – це про нашу співпрацю заради дітей. І коли ми почали про це говорити, зробили якісь поради, які можна використовувати, дивитися, дискутувати про які і так далі. Зробили якесь положення, яке може допомогти, знову ж таки, організувати весь цей процес. І далі, знову ж таки, говорити про це все. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, а от управління освіти, от воно аналізувало загалом ефективність батьківських зборів? Проведення батьківських так. зборів? Ну, напевно, скоріше, що всього ні. Ефективність. Ефективність в чому проявляється? От, до речі, так, в чому? Да, от в чому проявляється ефективність? І як її проаналізувати? Да, і як її проаналізувати? Кількістю відвідування? Я ні. Я думаю, що тими, на мою думку, ефективність проведення батьківських зборів – це коли діти говорять батькам, що їм в школі цікаво, а батьки цікавляться в дітей, що відбувається в школі. Коли батьки самі хочуть іти до школи і самі пропонують різноманітні якісь питання, рішення цих питань і так далі. Тобто, з одного боку, ви не аналізували, наскільки ефективно от проводяться так ці збори, але ви от підтримуєте оцю потребу змінити. Зрозуміло, так. І от так, впровадити так, оцей так. проєкт, новий проєкт положення про батьківські про збори, батьківські так? збори, щоб батьківські збори перетворилися в таку, можливо, форму дискусійну, вирішення якихось актуальних питань для батьків і так само для педагогів. Чому педагог, якщо не відвідувати батьківські збори, не проводити зустрічі з батьками, ми отримуємо якесь необ'єктивне рішення педагога, якісь одноосібне вирішування тих чи інших питань, що виявляється на якомусь негативному ставленні учнів і батьків до педагога. І тому саме в дискусії, саме в такій батьківській розмові слід вирішувати, і класному керівнику легше вирішувати такі питання. Пане Сергію, я бачу, ви хотіли апелювати власне, щодо ефективності. Ми задавали так? питання і вчителям, і батькам, що є які є критерії ефективності батьківських зборів. Це своєчасність. Якщо виникає питання, то його треба вирішувати не тоді, коли воно вже там вибухнуло або застаріло, а робити вчасно. Доцільність, бо є досі є така практика, коли збори проводять, бо треба. І потім скаржиться, що ніхто не хоче ходити. Що за там... планом, так да. Да. От ну, досі, на жаль, така практика є. І тут треба і вчителям, класним керівникам, і батькам сказати, якщо немає потреби, нічого не проводьте. Вас ніхто на це не зобов'язує. А я перепрошую, а от може управління вказувати класним керівникам, як проводити? На сьогоднішній момент, відповідно до реформи освіти, найбільша автономія надана закладам освіти. І заклад освіти сам вправі приймати те чи інше положення про батьківські збори, чи воно буде батьківські збори, чи буде батьківські зустрічі, чи конференції. Як в кожному класі мають проходити батьківські збори. Все вирішує сам заклад освіти. І, відповідно, класний керівник, відповідно, як сказав Сергій, до потреб свого класу, до потреб батьків, до виникнення якихось питань і так далі, сам вирішує про кількість проведення батьківських зборів, форму проведення і так далі. Можливо, це буде одне такі загальні одні батьківські збори, які будуть проведені в класі, а все решта буде на лоні природи, якесь свято і так далі. І це буде більш така, як ви сказали, ефективність і результативність таких батьківських зустрічей, де, як сьогодні нам говорили класні керівники, що приходять батьки і говорять, ви знаєте, ми поїхали в поїздку з класом, ой, я так дізнався багато про свого сина там чи доньку, адже вдома він себе зовсім не так поводить. Тобто ми говоримо про важливість змінити і форму, і зміст, так, батьківських так. зборів? Да. Треба зрозуміти, що клас – це певна психологічна група, в якої є своя динаміка. І батьки, як і вчителі, на неї впливають. І якщо ми не маємо достатньо якісного контакту між собою, взаєморозуміння, чому вчитель ставить такі оцінки –
що мені робити з батьками чи з дитиною, яка там чіпляє мою дитину, чи якісь отакі речі. Якщо ми не маємо цього взаєморозуміння, то ми вдома будемо не сприяти цій атмосфері, а в несприятливій атмосфері ніхто вчитися не буде. Ну, якісно вчитися не буде. Ми не будемо досягати свого рівня. Тобто ми повинні усвідомити, що клас – це група, в неї є своя динаміка. І батьки, і вчителі впливають на те, як безпосередньо діти здобувають знання. Гаразд, а ми можемо зараз сказати, для кого в першу чергу важливі батьківські збори? Для батьків чи для вчителя, який їх організовує? Я сподіваюся, що це, скоріше, все для батьків. А я скажу інакше, для всіх учасників процесу. Це має бути важливо. Да. Да. Ну дивіться, якщо я вчитель, я навчаю, і я розумію батьків, я розумію ситуацію вдома, я розумію, чому дитина себе так поводить, мені легше з нею працювати. Якщо я тато, в мене є діти, які вчаться, і я бачу, що є якась проблема, і вчитель мені її пояснює, я спокійніше на це реагую і не придумую собі різних казок. Якщо я дитина, і ці два дорослих домовились між собою, мене ніхто не тероризує, я щасливий. От ви сказали про тато, і давайте послухаємо думку голови піклувальної ради 8-ї школи Рівного Андрія Тада, який був присутній на сьогоднішньому обговоренні. З чим заключалась піклувальна рада? Прийшли, 30 хвилин, ми витратили кошти на це, все, вся піклувальна рада закінчилася. Ну, я кажу, чисто відкрито, так як було. Зараз за цей рік настільки помінялося все, що піклувальна рада триває мінімум півтори години, розійтись ніхто не хоче. І раніше було піклувальні ради два рази в рік, зараз я її зробив практично, ми там кожні 2-3 місяці зустрічаємося, і плани, і обговорення, як воно що робиться. Батьки починають розуміти, що вони мають вплив, вони мають досвід і в них є ідеї. От ви кажете, що батьки пасивні, а от на прикладі Андрія Тадая ми побачили, що от він, як голова піклувальної ради, сказав, що навіть от за певний час змінився і формат, і взагалі результативність, і ефективність проведення піклувальної ради. Ну, я дуже тішуся за 8-му школу, за Андрія, і дуже радий, що ми з ним знайомі, і він долучився до нашого обговорення. Але якби тут, напевно, якби Андрій тут був, він би сказав, що насправді активних батьків не так багато. І ну, є одиниці, чи там десятки, чи сотні, які роблять, але в Рівному скільки дітей? 1010, да, відповідно, батьків. І, на жаль, два рази більше. Да, і, на жаль, таких, як Андрій, ну, не так багато. Хотілося б, щоб таких людей було більше, і тоді би ми реально набагато би мали зовсім іншу картинку в системі освіти. Але на прикладі Андрія можуть і інші батьки змінюватись. Ба, якщо є результат змін, то чому не змінюватись іншим батькам? Бачите, дивлячись на такого активного голову піклувальної ради, кожен мама, кожен тато, напевно, знайде в собі сили, а чому це не я? І, можливо... І, власне, побачить, що це можливо, і це, що не страшно і не боляче, і все нормально працює. Так само з нашої сторони ми говоримо про цікаві форми роботи з батьками і навіть про такі А от які вже є запроваджені? Є якісь у нас от в Рівному форми з батьками? Батьківські збори разом з дітьми, круглі столи, коли майстер-класи батьків. Коли батьки на батьківських зборах мають частину, де вони про щось говорять. Коли запрошують сторонніх фахівців, мається на увазі не з цього класу, і є якесь обговорення. Тобто це реально вже працює в місті Рівно, так? Так, реально. Так. Хочеться просто, щоб його було більше, щоб воно не разове було там, от в цій школі є такий приклад, в цій школі є такий приклад, а хочеться, щоб в кожній школі було всього і ще трошки щось зробили. Я чув історію про те, як діти організували цілий концерт, і вчителі, я не пам'ятаю, чи там були вчителі, але батьки прийшли, і це були такі батьківські збори, де діти показували якийсь концерт. Тренінгова робота, таке, є все, але його мало, і його треба популяризувати і показувати, що все це працює, і це ефективно. Ну, але це ініціюють вчителі?
Так, от такі от інші форми. Да. Тобто да, класний керівник, у першу чергу зараз залежить від класного керівника. Направду по-різному. І я точно можу, я не буду зараз називати класи і школи, я точно знаю, де батьки підходять до класного керівника, і він каже, да, давайте робити. Направду, тут треба бути чесним і сказати, що якщо батьки активні, то я мало чую історії, де би вчителі або адміністрація, чи тим паче управління сказали, ні, ми цього робити не будемо. Зазвичай ініціатива, яка йде з боку батьків, сприймається. І підтримується. Ну, зрештою, вона і не може не сприйматися і не підтримуватися, бо ми платники податків, це наші діти, це, по суті, наш заклад, і ми всі зацікавлені в результаті. І зацікавлений класний керівник, тому що так. Він хоче створити однодумців батьків, які ми би йому допомагали вирішувати питання. Шановні гості, залишилось у нас 5 хвилин, тому я би пропонувала от підсумувати нашу розмову і все ж таки згадати інформаційний привід, фінальне обговорення презентації проекту. Так, скажіть, будь ласка, що треба для того, щоб його втілити в життя? Я думаю, що управління ще має передивитися його з юридичної, з їхніх там моментів, і якщо і прийняти його, і тоді, як один із варіантів, просто коли будуть вже там серпневі якісь конференції чи зустрічі, просто презентувати його в кожній школі і показати оці хороші практики, в тому числі з оціми буклетами, які допоможуть, які стануть порадником для того, що робити, як робити і чого не робити, бо тут теж про це є. Що скажете? І активні практики проведення батьківських зборів, класні керівники не бояться розміщувати на нашому інформаційному порталі буксервер освіта рівна.ua. І щодо затвердження, щодо затвердження, ну, ми не проти затверджувати і саме такий, як інструмент до дії щодо проведення сучасних, актуальних, невимушених розмов з батьками, це буде на часі для кожного класного керівника. З одного боку, ви його затвердите, але це ж не буде обов'язковий до виконання. Ні. Я правильно розумію? Там воно в такому формі написано, і там підкреслено, що батьківські збори вони не можуть бути обов'язковими, вони добровільні. Але тут в інтересах і батьків, і класних керівників, щоб залучати інших. Причому там же і тут же ж написано про те, що, будь ласка, ви мусите контролювати і дивитися за тим, щоб ніхто нікого не тис. І не ображав. І не ображав. Ми теж про це вказали. Ну і ще два питання на сам кінець. Чому важливо все-таки змінити формат батьківських зборів? Щоб привернути більше батьків до школи, до класного керівника, до класу. Щоб батьки не тільки обмежувалися заняттям дітей вдома, а й так само цікавилися, які друзі, як сьогодні говорили, де мій син сидить, хто навколо нього і так далі. Щоб більше батьків цікавилися життям дитини саме в закладі освіти. І наскільки це от загалом саме зараз на часі? Ну, у нас соціальне завжди. Сирітство збільшується, і кількість дітей, які, на жаль, залишаються недоглянутими, в тому числі через економічну якусь ситуацію, це ж ми всі знаємо ці цифри, і все це, і в цьому є проблема. Якщо ми втратимо це покоління сьогодні, то завтра, ми ж з вами і постраждаємо. Тому батьки мають сьогодні усвідомити, що діти – це їхня відповідальність. І якщо держава організувала таку форму роботи, як школи, і допомагає виховувати, це не означає, що я взяв дитину, віддав вам і сказав, виховуйте чи навчайте, бо це ваша робота, я прийду, подивлюсь, що ви зробили. Ні, так не буває, і навчання так не відбувається. Пані Наталя, а чи готові будуть директори навчальних закладів якби втілювати оці зміни в життя? Думаю, бо ви кажете, що вже є оці практики в Рівному, але це якби швидше винятки, ніж вже тенденція. Я сподіваюся, що до змін в нас будь-який директор закладу освіти готовий. Все. Я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у програмі «Темі дня» ми говорили про новації проєкту положення про батьківські збори, які сьогодні публічно обговорювали у Рівному. Нашими гостями були автор цього проєкту положення, представник Ради реформ Рівного, експерт з освітніх питань Сергій Терентів та методистка метод кабінету управління освіти Рівненського міського конкому Наталія Будько. Дякую за розмову. Дякую. До побачення.